Вчини Олександра Мурашка стали відомими на всю Європу. Він був одним із тих митців, який зміг по-особливому зображати українських селян – національний колорит. Народився Олександр Мурашко 7 вересня 1875 року у Києві. До 7 років жив біля міста Борзна на Чернігівщині та виховувався бабусею. Хоч і у ремісничу, але разом з цим і у творчу діяльність майбутній живописець міг зануритися у художній майстерні відчима Олександра Мурашка. Так Сашко потрапив у вир мистецького життя – познайомився з художниками, які розписували Володимирський собор, почав копіювати роботи Васнецова, викладав у Київському художньому училищі. Багато сил віддав Мурашко вихованню молодих митців, а у 1913 році разом із художницею та скульпторкою Анною Крюгер-Праховою відкрив власну студію. Олександр Мурашко був одним із найактивніших організаторів відкриття Української академії образотворчого мистецтва. 15 червня 1919 року Миколу Мурашка було вбито більшовиками, які на той час утримували владу в Києві. Недописаною залишилась його найкраща картина. Попри це, роботу продавщиці квітів разом з найвідомішими картинами Мурашка «Селянська родина», «Карусель», «Портрет дівчини у червоному капелюсі», «Жінка з квітами» вважають шедеврами світового мистецтва.